наші любі глядачі, прокидайтеся скоріше. Недільний сніданок вже стукотить у ваші двері і вікна. Я думаю, що ви вже встали з своїх ліжечок, повмивалися і думаєте, чим годувати сім'ю. І саме ми вам в цьому допоможемо. Як завжди, готуємо щось смачненьке та цікавеньке. Дізнаємося, що і як робити у неділю, і підіймаємо собі настрій на весь вихідний день. А з нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Бершевська, яка розповість нам, з чим сьогодні годуємо сім'ю. Доброго ранку вам. Доброго ранку і вам. Отже, що будемо готувати? Приготуємо всією родиною такий смачний виріб – це крученики з повидлом. До чаю. Так, до чаю. Смачненькі, до кави, да. Які піднімуть нам настрій, як і все солоденьке. А в нас вже зібралося в студії багато поціновувачів солодкого. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Вони також зголодніли, але вони будуть самі готувати собі сніданок. Так, діти? Так! А давайте познайомимося, як кого з вас звати. Мене звати Богдан. Мене звати Тимофій. Мене звати Ксюша. Мене звати Василіно. А мене зовут Коля. Мене зовут Саша. Мене зовут Катя. Почекайте. Кирюш. Наші тут є трішечки не прокинулася дівчинка Кіра, але вона тихенечко сидить і чекає, поки її представлять. Доброго ранку, Кіра. Застидалася, ну нічого. І з нашою веселою командою їх родичі, яким вони будуть готувати смаколики. Мене зовут Катя. Мене зовут Тетяна. Мене зовут Ольга. А мене зовут бабушка Лариса. Ну, ми б і не помітили, що ви бабуся, якби ви про це не сказали. А все тому, що Лариса Борисівна вживає завжди корисні сніданки. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. А ми вже на нашій кухні, наша дружня команда вже на старті. Сподіваюсь, що ви також. Отже, хто щойно прокинувся, приєднуйтесь до нас, тому що недільний сніданок з нами – це завжди добрий настрій і щось смачненьке. Аліса Іванівна, що ми готуємо для того, щоб спекти смакоту? Треба підготувати необхідні інгредієнти. І я запрошую діток, будь ласка, просійте борошно нам, підготуйте, щоб воно у нас були вироби пухкі і смачні. Доросліших діток можете вже насипати. Коль, бери так ложку і насипай в сіточку. Так. А ви, будь ласка, натирайте маргарин на терку. Так, слідуючих діток я попрошу, щоб вони розчинили дріжджі у теплому молочці. Так? Тримайте дріжджі, тако розкрещіть їх трошечки. А ви будете наливати молоко. Да, розливайте так трошечки, подрібніть дріжджі, давайте разом, да, тако поділіться. Тримайте тако, дріжджі треба покрошити, щоб вони розкрошилися трошки, були дрібненькі, добре? Зможете, у вас вийде так? Так, подрібнили, да, дріжджі? Щоб вони краще розчинювалися в теплому молоці. Так, там іде робота, дружня. Дітки, у вас виходить? Так. Молодці. Ви всі відпочили за літо, так? Так. Набралися сил? Добре відпочивали літо? Так. А хто з вас пішов до школи 1 вересня? Одна Саша? Та я во второй клас уже пішов. Ну так ми ж питаємо. А я катаріччина. Так, наливайте молоко до дріжджів туди, вливайте потрошечки, так, і будемо їх розчинювати. Бачите, вони вже самі почали розчинюватися. Я вам зараз дам ложечку. Давайте з ванілію. Тако. Приплескайте такою трошечки. Тримайте ложку. Будете розчинювати? Так, і ви будете? Ні? Давайте я вам допоможу трошечки. Буде рогалики їсти. Так, не чесно. Дріжджі розчинюємо молоці теплому. Ага, если хотел, я бы согласилась. Ці крученики і тісто дуже таке просте. Воно не дорогостоюче і можна готувати в родині хоч кожну неділю.
дітки зараз всі запам'ятають, так, і будуть готувати своїм рідним. Так, дітки? Так. Мені готувала моя бабуся ці крученики. Вони дуже смачні. Так, давайте ще доливати молоко. Бачите, у нас вже дріжджі розчинилися майже всі, так? Доливаємо молоко. Так, давайте ложечку мішайте, виливайте. Так. Аліса Іванівна, ви дозволяєте Колі дати ложку Ксюші, щоб вона насипала? Так, давайте, будемо ділитися, так? Може, з вашого дозволу він нам нічого не дає. Коля, давай ми Ксюші дамо, вона ж теж хоче приймати участь, так? Ой, молодець який. Я вже хазяйка, ти не розумієш? Я вже хазяйка. Надо косу держати. Надо косу держати. Так, доливайте все вже молоко. Так. Цього досить. Дріжджі розчинилися у нас. Дітки, дивіться далі, що треба робити. Що робимо далі? Додаємо до молока вже з дріжджами розчинені ваніль. Ваніль додаємо на кінчики ложки, так, щоб вона у нас дуже така сильна і щоб вироби потім не гірчили. Невелику кількість. Так, додавайте. Ні? Так, давайте я додам, розмішуйте, розколачуйте, так? Ми тут почти не молодці, які дітки. Ми вже майже всі продукти підготували, можемо замішувати тісто. А замішувати ми будемо пізніше, поки що наші всі трудівники відпочинуть, а ми переглянемо з вами нашу постійну рубрику «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Ми у нашій вітальні і традиційна рубрика «Недільні поради», з якою можете дізнатися питання щодо виховання або поведінки ваших дітей. Отже, з нами постійний експерт наш, це Ольга Алексєєнко. Доброго ранку вам. Здравствуйте. Здравствуйте всім. І як завжди, Ольга, ми до вас з питаннями, ну а ви до нас з порадами. І сьогодні така нагальна проблема наших дітей або батьків багатьох. Ми наших дітей виховуємо слухняними, так? Ми привчаємо їх до того, що дорослі – це авторитет, що тобі потрібно слухатися. І коли ми з цим постійно до дитини звертаємося, які наслідки ми можемо мати після цього? Саме, що цікаво, от, как бы, я би хотіла сьогодні поговорити о том, як навчити дитину говорити «нет». Але ми, як батьки, прагнемо іншого. Да, ми всі завжди, як батьки, стараються, щоб ребенок був послушним, був внимательним по отношению к другим людям. І от такі діти чаще всего попадають в неприятні ситуації. Вони не можуть відказати ні чужим взрослым, ні своїм однокласникам, ні старшим дітям, коли те просять зробити якісь или неправомірні поступки, или якісь дії, які ребенок не хоче робити. Але ми або ми привчаємо дитину, яка не може сказати ні, як на мене, то вона обіцяє зробити, навіть якщо цього не може зробити. Тому що просто не тому, що вона погана, а тому, що не може сказати ні. Да, і вона как бы попадає в залежність від другого чоловіка, будь-то другой ребенок или взрослый человек. І я би хотіла для того, щоб научить дітей говорить ні і вообще техніки безопасности з дітками в студії. Мы проведем некоторые упражнения, а вот родителям дать вот такие советы. Это первый совет. Ну, купить, например, телефон, часы, да, с GPS-навигатором, чтобы знали родители, где находится ваш ребенок. Так как в телефоне, ну, не всегда можно достать, ребенок может забыть, а вот часы, они всегда на руке у ребенка. Дальше, сделать ребенку визитку в портфель. Это касается вот в основном младших школьников, младших классов. То есть в портфеле, в ранце всегда есть какой-то кармашек или в пенале лучше портфель, то есть как прозрачный, да, чтобы туда поместить все данные, которые касаются вашего ребенка или вас самих, с которым можно связаться. Научить говорить ребенка «нет» и повторять слово «нет» постоянно. Тобто просто така вправа? Да. Договориться о секретном вопросе. Если, например, подходит какой-то чужой человек к вашему ребенку и дает телефон и говорит: «На, поговори с своей мамой». Ребенок должен задать
какой-то вопрос, например. Або підходить дитина і каже, ну, твоя мама попросила, да, попросила тебе підвести зі школи додому. Конечно, так? Да. То есть ребенок должен задать, например, вам, что он любит кушать или что вы ему подарили на день рождения. То есть вот такой секретный вопрос, который знаете только вы или знают в вашей семье. Еще пополнить свою записную книжечку. Что это значит? Ребенок взрослеет, начинает общаться, и вы должны знать, с кем он общается. То есть спросить телефоны родителей, спросить телефоны его одноклассника, чтобы они у вас всегда были под рукой. И если ребенок где-то задерживается или там позвонил, он пойдет к Маше, Пете, Даше гулять вместе, вы должны знать телефон этой Маши, Пете, Даши, чтобы могли связаться с этим ребенком. Ну, если ваш ребенок... Це дуже добра практика, коли спілкуються батьки дітей, які дружать між собою, так? Вони знають, де їх діти, конечно, чим вони дихають, і взагалі можна прослідкувати мотузку цих відносин між дітьми. А зараз би я хотіла вот, провести маленькі такі тренінги с нашими детками, которые находятся в студии. Первое упражнение называется «Клубок». Например, я даю ситуацию, какая-то существует проблема. Ваши одноклассники, мы возьмем старших детей, это у нас София, Вероника и Артем. Артем. Они все пятиклассники. О, прекрасно. Они перешли в среднюю школу с младшей школы, уже другой статус у них появился. И теперь ваш одноклассник или одноклассница просит у вас писать домашнее задание или контрольную работу. Бывает такие? Да. Бывает, да. Конечно, бывает. Но иногда детки дают, а иногда они не хотят дать, но не могут отказать. И вы должны рассказать кратко об этой проблеме, которую вот я обозначила, да? Кто-то просит списать у вас домашнее задание из одноклассников или контрольную работу. И при этом наматывать ниточку на палец, а потом передавать другому человеку. Я скажу ему, что не могу, спешу домой. Так, хорошо. Передавай, например, Артему. Ну, я скажу нет, потому что... Ну... Я считаю, что ученик должен сам сделать. То есть сделать домашнее задание или контрольную работу, да? То есть, получается, ты оказываешь медвежью услугу тому человеку, который списывает тебя, да? Вероника. Вероника, а в чем вот ситуация заключается? Может, у тебя какие-то проблемы? Может, ты даешь списывать, может, нет? Почему? Ну, если честно, я бы человеку дала списать, потому что он бы в следующую минуту, в следующий день бы мне помог. А если бы я ему не помогла, то бы он бы мне не помог. И Вероника считает это помощью. В чем заключается это упражнение? Что у нас образуется, да, когда деток много, образуется своеобразная паутинка. Ее можно распутать? Ее можно снять с пальчика. Снимаем с пальчика. Снимай. Есть эти проблемки, которые детки не сразу говорят. То есть справиться как это с этой проблемкой. Но не получается. То есть и когда мы смотрим, можем распутать. Каждый говорит вот выход из ситуации. Да, как у нас Артем говорил. То есть может почувствовать для себя да, ситуацию. Может в чем-то и Вероника права. Может и стоит иногда помочь. Но мы не всегда знаем. Здесь помогут ли нам другие или нет? Или просто помочь? Может, человек там поспал или мультики посмотрел твой одноклассник, да, и просит. Может, он что-то даст взамен. То есть разбираемся каждый раз вот по ситуации, что происходит. И наголошуємо, що у нас зараз більш відкрита тут аудиторія, тому діти скутіші і не можуть, можливо, говорити те, що хотіло би сказати. Але вдома, наприклад, так, або в шкільній обстановці, більш закритому колі, вони можуть більш відверті речі говорити. І саме, що цікаво, от здесь можна це проводити між мамою, папою или ребенком. Ми розказуємо то, будь-яку ситуацію, да, описувати, да. Здесь ми задействуємо ручки, як ми взаємодействуємо, контакт у нас. Следующее упражнение – марионетка. Я попрошу Артема, он будет у нас марионеткой, а так, я буду… Марионетка, для тих, хто не розуміє діток, це лялька, якою управляють. То есть, а я буду кукловодом. Помните, как в сказке Буратино, да? Если я не ошибаюсь, там карабас-барабас.
І в нього всі ляльки були на ниточках, і ми керували. Тобто управляли. Ціль упражнення, щоб ребенок ощутив, нравиться йому, коли управляють другі люди, или не нравиться. Что он хочет сделать какие-то действия или не хочет сделать какие-то действия. Хорошо? Давай попробуем. Наша задача будет усадить Артема на этот пупик. Артем ничего не делает. Я управляю его действиями. Начинаем. То есть наши действия должны сопровождаться какими-то усилиями. То есть ребенок должен почувствовать, что им управляет. Против его воли, да? Так? Против его воли, конечно. Ну, я уже почувствовала, Артем сделал шаг назад. Он не хотел это делать, шаг. Ага, я твою ножку не переставляла, ты сам ее переставил. Так, Артема ми всадили на кубик. Да. Тепер можеш спокійно себе вести. Як твої відчуття? Тобі подобалося, як тобою керують? Ні. А що хотілося зробити? Ну, хотілося, ну, немножко там, швидше. Ага. Там. Остановить процес. Да, им не нравится. Самому быстрее, да? Конечно, самому сделать что-то быстрее, потому что... И все-таки я старалась как бы приложить усилия, чтобы ребенок почувствовал, что это ему неприятно. И родители должны понимать, что взаимоотношения с другими детьми или с другими взрослыми неприятно нашим детям. Артем, а от взагалі хтось керував, хтось тобою колись, от не в рухах переставляти ноги, а говорив, Артем, ти повинен зробити ось так і тільки так. А тобі це було неприємно. Було таке в тебе в житті? Так. Да. Ну, ми не будемо вдаватися. Да, подробності. А що тобі хотілося? Ти робив так, як тобі казали? Ну, так. Да. А що хотілося зробити? Ну, по-другому. А чому ти не говорив про це? Боялся. Многие боятся, многие стесняются. Многие дети, вот как вы правильно говорили, Марина, родители учат быть вежливыми. А вот такие дети чаще всего попадают в какие-то неприятные ситуации. Теперь следующее упражнение – это отказ. Мы должны научиться говорить «нет». Но говорить, значит, первый отказ должен быть слово «нет» уверенно, второй – агрессивно. И третий не уверен. А, просто мы вчимося говорити. Говорите слово нет. Как мы произносим? Угу. Хорошо, давайте я зачитываю ситуации. Одноклассник просит тебя дать телефон, чтобы позвонить. София у нас говорит не уверена. Нет. Уверена, Вероника? Нет. Нет. Агрессивно, Артем? Нет. Вот, хорошо. Одноклассник просит, старший или старший школьник просит оставить какие-то свои вещи у тебя дома. Не уверена, скажи нет. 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 Можешь опустить глазки. Так. Нет. Уверена. Нет. Агрессивно, София. Нет. Еще сильнее. Нет. То есть вот такими упражнениями мы учим ребенка говорить нет. Смотрите, когда ребенок говорит нет, не уверена, то есть это получается, что он оставляет... Нет, но да. Да, нет, но да. Ну, то есть любой другой взрослый человек или более сильный, уверенный в себе ребенок сможет его переубедить. А теперь я хочу поиграть с нашими маленькими девчонками. Так, и кто у нас здесь? Это у нас? Даша. Даша, в какой ты класс ходишь? Первый. Первый, а это? Во второй. Кто, как тебя зовут? Олеся. Олеся. Олеся ходит во второй класс. Вот наши маленькие девочки. Упражнение называется табу. То есть, смотрите, табу. То есть запрет. Запрет. Нужно научить наших детей, особенно маленьких, дошкольников и школьников младшего возраста, чтобы они реагировали на прикосновение других людей, чужих людей. Смотрите. Олеся, давай начнем с тебя. Я... Ой, какой бантик. Подходит тетя какая-то чужая. Ой, какой бантик, какой ты. Сильнее. Громче. Не трогайте меня. Вот слушай, Даш, а вот еще девочка, хочешь конфетку? Не трогайте меня. Хочешь конфетку? Пойдем, у меня еще много конфеток.
и нужно сразу уходить. Ты сидишь зажата. Старайся просто вот встань и уйди. Все. Вот это главное добиться. То есть ребенок должен уйти. И постоянно повторять. Садись, Дашенька. Тобто ми побачили реакцію Лесі, їй неприємно. Звісно, ну, да. Але єдине, що було не дуже впевнене, не трогайте мене, да? Нужно громче і уверенно. Ну, ми здесь делаємо поправку на камери, то, що дітки у нас перед камерами, да? І поэтому їм тяжело. Ще. Можливо, з батьками, з дітьми такого віку треба програвати ці ситуації вдома. Конечно, і проговорювати обов'язково, що ніякий другой чужой чоловік, кроме мами, там папи, не має права дотрагиваться до вас, підходити к вам, хватати вас за руки там или за ваші вещи. Следующая ситуация, да? Вот у нас есть такая собачка, очень часто бывает, взрослые подходят, там говорят, там, София, давай, смотри, какая собачка, пойдем поиграем. Нет, спасибо, у меня есть своя собака. Более уверенные, более уверенные, еще нет. Раз. Нет, спасибо. Хорошо, у меня есть своя собака. Дальше, Артем, попробуй предложить Веронике телефон. Смотри, какой у меня телефон. Давай пойдем поиграем. Нет, спасибо. У меня такой же самый дома. У меня классная игра здесь. Смотри, какие картинки интересные. У меня же тут есть интересная игра. Вот, смотри. Но мне эти игры чаще не интересны. Я могу такую же самую игру закачать себе на планшет. Ух ты! Молодец! Вот, то есть ответ, и ребенок сразу уходит. Вероника там, если эта ситуация происходит где-то там, или во дворах, или в школе, то есть она сразу уходит. То же самое касается дать телефон, позвонить, очень часто просят. Этого нельзя делать. А мы повернулися до нашої кухні. Сьогодні готуємо смачненькі крученики з повидлом. Ось як це називається. Ми підготували вже всі інгредієнти. Просіли борошно, натерли маргарин, розвели дріжджі. І зараз будемо замішувати тісто. Аліса? Маргарин ми вже натерли, борошно просіли, розчинили в теплому молоці дріжджі і додали туди ваніль. Для запаху. І тепер треба у натертий маргарин сипаємо борошно і зарубуємо ножем. Вмієте працювати так, хлопці? Так. Можете робити? Так. Не спішіть отако. Тримайте ніж, отако зарубуйте його. У нас тісто буде таке пісочне, розсипчасте воно. Так. Кожен потрошки. Крихке буде і смачне. Так. Так, дівчатка, поки ви стоїте, беріть нам змастіть деко олією. Так, змащуйте. Тримайте ось скляночку, щоб вона не впала. Молодці. Так, обережно, так, крутимо таку миску. Щоб у нас тісто рівномірно та замішувалося. Маргарин рівномірно розподілявся з борошном. Да, тепер дівчатка, давайте, вони теж будуть працювати, молодці. А? І ти хочеш? І ти будеш зараз. Всі будемо по черзі, так? Так, правильно, все вірно вона робить. Нам, мабуть, допомагає матусі? Тобі подобається готувати цими? Так? Так. Тоді всіх, кому подобається готувати, я запрошу до нас в Миколаївський професійний промисловий ліцей для навчання. Так. І там кожен день. Будь ласка, приходьте, будемо навчатися. Там кожного дня Аліса і мамі на своїми учнями готує щось смачне і це все з'їдають. Так. Пригощай свої родини. Треба так зробити, щоб у вас така вийшла крихта. Борошно з'єднати з маргарином.
пахне, так, дітки? І ви вже хочете їсти. Зараз будемо з вами снідати. Ну, як крім. Дуже пахне, так? Ти її бідені? Я що хочу? Зюдна капіла. Мама. Так, тепер, коли ви вже бачите, у вас така отрималась крихта, більш рівномірна борошна з маргарином, розподілилася, да? І треба залити нам рідину, ту, що ми з вами розчинювали, молоко з дріжджами. Вливайте, будь ласка. Хлопці, візьміть. Хлопці, допомагайте мені, будь ласка. Вливайте потрошки до цієї, да, маси, потрошки вливайте. Так, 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 молодці, давайте вам допоможу. Нічого, беріть, повитирайте, тримайте. Так, а ми з Колею будемо зарубувати, да? Давай разом, вдвох, давай. Давай, обережно, тільки що воно не розлилося, да? Будемо такою. Розпушування в цьому тісті буде відбуватися за рахунок дріжджів, те, що ми з вами додали. І вони будуть дуже такі розсипчасті. Таке тісто рекомендують людям, да, які сидять на дієтах або слідкують за калоріями, воно, ви бачите, да, воно без цукру йде, без яєць, тому можна поїсти трошки з кавою або з чаєм собі дозволити. Так, молодці. Давайте я тепер далі, так? Дуже добре, дякую вам. Що ж буде, коли воно запечеться, якщо воно вже дівчатам пахне? Так, воно дуже запашне вже це тісто. Буде зараз у нас вже тісто. Ще тільки що маса, ми її готуємо до тіста. Однорідна, да, що була така, зараз ми її винесемо. І поставимо у холод на 15-20 хвилин, щоб дріжджі у нас під час формування не почали вже підніматися, так, тісто нам піднімати. Нам треба, щоб вони почали своє вже бродіння під час випікання і розпушували тісто, щоб воно було крихке і смачне. Зараз ми його з'єднаємо, вимісимо і поставимо на холод. Будемо чекати, так, дітки? Так, тісто можна потрогати трошечки вам, так? Ні, а я не достаю. Ми зараз їм дамо потрогати. Воно ще, бачите, не замішане тако. Можете тако кулачками його трошечки. Так, таке не сильне. Воно ж ніжне, так? Крихточка, що вона така з'єдналася з тістом основним. Так, ми зараз його тако піднісимо. В кулю, так, таку? Так, щоб у нас був порядок. Так. Оля мені допомагає, молодець. Ви теж хочете? Давайте. Зараз, Оля, ну почекай, почекай. Отлично. Все, хлопчики, прибрали ручки. Давайте, я його вимісю до кулі такої, да, з'єднаємо мінімум. І поставимо у холодильник на 15-20 хвилин. Дякую вам, дітки, за роботу. Будемо чекати, так? Чекаємо недовго. Всього 15-20 хвилин. А ми повернулися на нашу кухню, бо тісто вже заморозилося. І ми готові далі готувати ці крученики, про які ми вже чули, а тепер хочемо вже їх скоріше скуштувати, так, діти? Тому зараз працюємо швидко, не балуємося і допомагаємо один одному. Отже, Аліса Іванна, що робимо? Давайте, будь ласка, мені ніж. Дайте мені, будь ласка. Ділимо тісто на дві половини. Тісто у нас не заморозилося, воно просто охолодилося, так? Поклали половину, а з іншою половиною будемо працювати. Так, підпилюємо стіл борошном.
присипаємо, викладаємо тісто, підсипаємо теж його борошном і будемо розкачувати. Розкачуємо тісто тонко, приблизно 2-3 мм завтовшки. В час випікання тісто буде збільшуватись, розпушуватись і вироби будуть трошечки такі величенькі у нас. Так, розкачуємо. Слідуючий у нас буде хто качати? Так, будь ласка, давайте. По черзі ви відходьте, слідуючий буде качати тісто. Підходьте. Давай я тобі трошки допоможу, можна? Дякую. Ось якого чоловіка потрібно шукати. Так. Розкачуємо тісто тоненько, так, щоб воно не прилипало. Дивіться, підпилюйте борошном стіл. Лизуна тісто схоже. Далі тісто ми з вами повинні нарізати на квадратики. Але це можна робити ножем, або можна робити за допомогою такого різця з грованими краями. Так, давайте з вами підрівняємо спочатку тісто, щоб у нас вийшло, да, гарненько. Коля, давай. Можна я? Разом з тобою, давай. Можна я? Так, бачите, зараз маленькі ручки ще у вас не сильно великі, так? Да? Слідуюче завдання, дітки, треба буде на кожний квадратик, не притиску, бо ми потім не піднімемо, розумієш? Покласти краплинку, невелику кількість, таку повидла, або може джему, що у вас є вдома? У нас зараз є джем малина, так, і чорника. Тільки маленькі краплинки, розумієте, дітки, бо потім, якщо буде дуже велико, воно буде витікати, на краєчок. Коля, отако на краєчок. Отаки, невелику краплинку, так? Дівчата, підходьте, туди будете також. Ні, на один квадратик з одного боку, Коль. Чи у нас завдання, треба скручувати кожний куточок з повидлом, так, отако скручуємо, отакий рогалик, навскоси, так, і укладаємо на деко.
вірніше, треба закручувати ваші рогалики, дітки, щоб вони мали таку форму. Правильно. В ці кручиночки можна класти згущене молоко варене, завжди там варення, повидло, що є вдома, так? Що можна покласти. Дивіться вже, як у вас там, що є під руками вдома. Вже якийсь шматочок фрукти або суха фрукти. Випікаємо кручиники 5-7 хвилин при температурі 230 градусів. Вони дуже швидко печуться, бо вони невеликі, ви бачите, так? До такого золотистого кольору. І гарячими зараз будемо їх занурювати у цукрову пудру, щоб вони були солоденькі, смачненькі. Це буде ще смачніше, адже в солодкій цукровій пудрі вони стануть гарненькі і солоденькі. А поки наші кручиники печуться, ми з вами переглянемо недільний майстер-клас, з якого дізнаємося, чим ще зайняти ручки наших дітей після програми, а потім і потанцюємо, да, Коля? А ну скажи, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Скажи. І, звісно, да. Отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Сьогодні до нас в гості завітала ось така гарна качечка. Але вона трошечки сумна, тому що в неї немає друзів. Хочете розвеселити качечку? Так. Тож давайте зараз для неї зробимо маленьких каченяток. Для цього нам потрібні ватні диски, фарба, ножиці, клей, водичка і пензлик. І ось такі зелені, можна іншого кольору, аркуші паперу. Спочатку нам треба приклеїти ватні диски. Намазувати будемо ось так всередині трошечки. Тепер інший диск нам треба розрізати навпіл. Ми складаємо і ножицями розрізаємо. Тепер якого кольору у нас качечка буде? Жовто. Правильно. Ми зараз зафарбуємо ці два диски, які ми приклеїли, жовтою фарбою. Щоб краще розфарбувати, треба брати побільше водички на пензлик. Розфарбовуємо нашу качечку. Один ватний диск розфарбували, тепер розфарбовуємо другий. Тепер нам треба зробити лапки, поки висихає фарба. Дві лапки. І дзьоби, правильно, сонечко. Тепер ми можемо їх приклеїти. Дзьобик. Лапки. Лапки. Тепер наша фарба вже підсохла, можна наклеїти крильце нашої качечки. Також його тепер можна розфарбувати жовтою фарбою. Схоже стає на качечку? Так. А лапки красні. Червоні лапки будуть у нас і червоний дзьобик. А крильце жовте. Жовте. Тепер будемо розфарбовувати червоною фарбою. Червоний дзьобик. Червоні лапки. Червоні лапки. Ще в нашої качечки не вистачає ока. Якого кольору ми зробимо око? Чорне. Чорне, правильно. Ось тут поставимо. Чорне пятнишко. Так буде в нас око. Ось така гарна качечка у нас вийшла. Василий, где ты был? Я мышей ходить ловил. Почему же ты в сметане? Потому что был в чулане. Долго был там,
полчаса. Ну и что там, колбаса? Откуда же сметана? Отвечай-ка без обмана. Расскажи-ка поскорей, как ты там ловил мышей. Я сидел возле кваса, нюхал жареное мясо. Вижу мышка на порог, я за мышкой по чулану. Вдруг наткнулся на сметану. Опрокинулся горшок, на меня упала сало. Где же мышка? Убежала. Дітки, наші вже кручинники готові, тому давайте, будь ласка, обережно, я буду їх виймати, щоб вас нікого не припікти. Подивіться, які у нас вони вже стали. Румяні, да, такі? Так, а це ваше повидло, яке у вас повитікало. Ви ж обмащували їх, да, змащували? Так, тепер наша задача. Ці гарячі кручинники треба обкачати у цукровій пудрі. А отакого пальчиками обережно, добре тільки? Дітки, тільки дивіться дуже обережно. Я вам буду насипати, а ви ага, обкачуєте тако пальчиками дуже обережно. Гаряче? Давайте тоді трошечки почекаємо, поки вони у нас простигнуть, якщо для вас гаряче, добре? Дуже трохи, так от, обережно, хлопчики, отако. Давайте будемо з вами пригощати наших матусь любих, так? Нашої студії. Ось такі смачненькі крученики у нас вийшли. Якщо ви не вірите, приготуйте разом з нами. Давайте згадаємо, що для них було потрібно. Для смачнющих і гарнющих крученників нам потрібні борошно 400 грамів, маргарин 200 грамів, молоко 200 грамів, дріжджі 50 грамів, цукрова пудра 200 грамів, повидло та ваніль. А поки наші крученики вистигнуть, давайте з вами переглянемо надільну афішу, з якої дізнаємося, куди ще можна відправитися із сім'єю після того, як поснідаємо. У дитячому містечку Казка на вас та ваших малюків чекає. Об 11.00 – ранкова зарядка, о 12.00 – розважальна дитяча програма, о 15.00 – спортивна програма, о 17.00 – дитяча дискотека. Ось такі смачні крученики у нас вийшли, а який настрій в нас після приготування, ви собі не уявляєте. Щоб уявити, як це все буває, за тиждень о 9-й вмикайте телеканал Миколаїв. І ми вам скажемо доброго ранку, залишайтеся з нами у нас, як вдома. Па-па!